Всім привіт! Мене звати Наталія Присухіна. Я рада, що не дивлячись на обставини так, сьогоднішні, що ми не відмінили цю нашу з вами зустріч. Одразу хотіла би сказати декілька слів про цей да, який ми хочемо сьогодні випробувати. Це для нас такий дещо новий формат, і я декілька хотіла вас з самого початку сказати організаційних питань да, по нашій сьогоднішній зустрічі. Ми назвали мітап номер один, тому що ще сподіваємося, що у нас буде мітап номер два, три, чотири, п'ять, і ми будемо з вами обговорювати актуальні теми, да, які стосуються проєктного управління, будівництва, юридичні питання та інші, які стосуються будівництва. Отже, сподіваємося на продовження цієї серії, експериментуємо. Тобто у нас наша з вами зустріч сьогодні буде йти ось по наступному сценарію. Тобто ми спочатку познайомимося, потім буде лекція, я думаю, що хвилин 40-50 моя на тему рівнів зрілості в проєктному управлінні. Потім наступний блок це буде діалог про роль ПІМ в отриманні дозвільної документації. Тут ми будемо разом з Михайлом Жужею там дискутувати, відповідати на ваші питання. І останній наш блок це питання відповіді від вас. Наша зустріч, як ви вже бачите, буде відбуватися в тімсі. У вас у кожного буде можливість в кінці, ну, по-перше, протягом цієї зустрічі писати нам в чат. Свої питання, які у вас виникли, вони нікуди не загубляться. Ми обов'язково надамо відповідь. І по-друге, у вас буде можливість в кінці зустрічі подискутувати з нами, задати питання, поговорити, і нам би дуже хотілося, щоб ми вийшли на такий живий діалог. Одразу попереджаю, що ми тестуємо цей формат, і можливо, ми трошки виб'ємося з таймінгу, тобто ми планували о шістнадцятій розпочати і о вісімнадцятій завершитись. Якщо у вас буде велика низь, купа питань, да вони будуть актуальними. І для аудиторії, то ми продовжимо на них відповідати. Я думаю, що і після да, там, завершення часу, якщо ми не встигнемо, якщо ж ми будемо відчувати, що цих питань дуже багато, і вони там різнопланові, і ми потребуємо якоїсь нової зустрічі, значить у нас з'явиться мітап. 2 А що дуже важливо, якщо у вас по ходу того, як ми будемо. А, як ми будемо дискутувати, я буду читати лекцію, будуть виникати якісь ваші ідеї, як в подальшому можна буде трансформувати цей формат в мітапи, розглядати якісь вузькі питання, там питання, які стосуються методології, інструментів. Будь ласка, записуйте свої ідеї, діліться з ними в чаті, тому що це така наша з Михайлом ініціатива, які би ми хотіли би дати в майбутньому життя і в пошуках цього формату. Тому, будь ласка, не... Не соромтеся, да, навіть найбільш такі е, цікаві, можливо, складні ідеї, які у вас виникнуть. пишіть, будь ласка, для того, щоб ми знайшли той правильний формат, який нам допоможе отримувати взаємну користь. Отже, е, ми з вами е, останнє вже таке застереження. Ми з вами працюємо на двох платформах. Ми з вами працюємо в Тімсі, який дає нам змогу цього живого спілкування. Також у нас є трансляція в Ютубі. І так може трапитися декілька разів, принаймні так було, що трансляція в Ютубі пропадає. Тому, будь ласка, переходьте в Teams. а ті, хто ми кого ми загубимо в Ютубі, не переживайте, будь ласка, в запис ми потім викладемо. А трансляція, відповідно, в Тімсі, ну, вона буде до кінця. Вона записується, тому інформація, ваші питання, наші відповіді вони не втратяться. Отже, знайомство, я. Мені хочеться сподіватися, що більшість тих, хто нас зараз слухає, бачить, знають мене, але все ж таки я представлюся так правильно. Моє ім'я Наталія Присухіна, я співзасновниця та СЕО школи Пропіє. Також я співзасновниця IT-компанії Лео Консалтинг. Ми займаємося системами управління проектами і працюємо не тільки в будівництві, а в різних в різних галузях економіки. От про себе да, особисто я юрист е, за освітою. Я колись думала, що і за покликанням і все життя буду працювати юристом, але не так. Мій досвід сукупний це близько десь 10 років такої активної практики в сфері будівництва. Моя така спеціалізація, в чому я дійсно сильна, це вирішення нестандартних і складних ситуацій. Я такий нетиповий юрист, я такий юрист, можна іноді навіть сказати, авантюрист. А, і особиста інформація да, про мене, яка, а, на мою думку, є дуже важливою, а, я люблю людей більше ніж котів і собак. Хоча я їх теж дуже люблю, але я насправді дуже люблю людей, дуже люблю спілкування. І в принципі, моя робота в школі про ПІМ це така робота мрії. От і я дуже щаслива, що, що маю да, цю роботу і цю можливість спілкуватися з сотнями людей. Прекрасних людей. Отже, наша школа про ПІМ. Я сподіваюся також, що всі, ті, хто долучається до нас до ефіру, ви знаєте про нашу школу. Я бачу тут дуже багато наших студентів, наших випускників це дуже-дуже приємно. Тому, хто не знає, будь ласка, загугліть про нашу школу, там підпишіться на всі, -всі, -всі наші сторінки. Але я хотіла би зробити таке невеличке. Два таких дві, дві такі невеличкі об'яви. А значить, у нас 8 вересня стартує група керівник будівельних проєктів, це 14 та група. І якщо я не помиляюсь, то місць вже немає. Якщо є на цей старт, то там десь одне-два місця. Тому у кого є таке сильне непереборне бажання, то ми вас візьмемо. Звісно, але здається, що група набрана. Чому я, звісно, і вся наша команда ми дуже дуже раді. А от друга така дуже цікава. Значить, нарешті ми робимо другу спробу, як школа Преп'єм, запустити програму для СЕО та власників будівельного бізнесу. Перед війною ми вже в березні мали запускати цю програму, ми набрали групу. Ми набрали групу і мали в березні стартувати, але сталася війна, і ми, коли ситуація більш-менш так нормалізувалася, і ми вже звикли до того, що ми живемо в стані цього повномасштабного вторгнення, то ми прийняли для нас принципове рішення перезапустити цю програму, але перезапустити її не за старим, за старою програмою, яка була актуальна до повномасштабного вторгнення, а вже все-таки програму з урахуванням того, що відбувається наразі. Та програма, яку ви можете знайти на сайті, вона дещо застаріла, ви просто можете її почитати, щоб загалом розуміти, да, там розмах цієї програми. Але нова програма буде десь в кінці вересня. І тому, будь ласка, хто хоче, прагне розвивати свій. Будівельний бізнес разом зі школою Проп'єм, а наші підходи багато хто з вас знає, що ми дуже інструментарні, і ми дуже прикладні і дуже практичні. От то, будь ласка, готові там, приділити вам максимум уваги, щоб розповісти про цю програму. І з великим задоволенням це все про Пропєм, про мене, і з великим задоволенням я би хотіла би, щоб Михайло, представився. Будь ласка, Михайло. Михайло. Представся, будь ласка. Доброго дня. Також радий всіх бачити і дивлюся, що дійсно дуже багато а, людей, яких я знаю по школі про ПІМ, і багато людей, яких я знаю особисто. Це така наша з Наталією ініціатива, дійсно, трохи нестандартна, тому що вона сумішує. Ну, такий собі дискусійний формат, лекційний формат одночасно. Причому а, враховуючи досвід безпосередньо Наталії і школи про ПІМ, це питання по управлінню проектами, по ролі керівника а, проектів і наш досвід, мій особистий, стосовно юридичного супроводу будівельних проєктів, по дозвіллю документації. І я думаю, що це буде дуже цікаво. Мене звуть Михайло Жужа. Представляюся для тих, хто не знайомий зі мною, і тих, хто буде нас дивитися у записі. Я юрист за фахом, це перша моя освіта, друга освіта вона будівельно технічна. Досвід мій роботи в цій сфері десь близько 12, може навіть більше років. Ніколи не рахував, але так пишуть у слайдах, що 12 років. Спеціалізація моя це юридичний супровід. Будівельних проєктів також. Це судова будівельна експертиза, інженерний консалтинг, дюділ і аналіз ризиків в будівельних проєктах. Кваліфікація моя. Це я сертифікований інженер-консультант з питань будівництва Гільдія Фідік. Також я є судовим експертом за спеціальністю 10.6. Ну, вона складна. Оно кажуться, кажеться, будівельно технічна експертиза. Я навчався у школі. І з гордістю про це кажу школа. Це мої друзі і мої партнери багаторічні випускники школи, це мої друзі. Також, мої знайомі, це спільні за єдиним духом люди, і багато з них є клієнтами нашої компанії, яку я представляю. Я засновник консорціуму Сілсі Груп. Це компанія, яка здійснює ну, такий багатофункціональний напрямок в юридичному і інженерно-технічному консалтингу в будівництві. Основна спеціалізація, за якою ви можете знаходити зі мною контакт із моєю командою, це дюділ будівельних об'єктів, тобто аналіз ризиків проєктів будівельних на початку їх ініціації. Про це ми сьогодні будемо говорити. Юридичний супровід дозвільних процедур у будівництві від отримання там місту технічних умов, вихідних даних дозволів до ведення об'єктів експлуатацію, а також по фінансовим схемам реалізації будівельних об'єктів, які дуже складні в цьому році. На жаль, ми спеціалізуємося на судовій експертизі як на етапі судових справ, так і на етапі досліджень, якщо виникають спори в процесі будівництва. Я є сам судовим експертом, і в нас в команді працюють дуже фахові люди. Тут ми можемо допомогти. Фінансовий консалтинг мається на увазі впровадження фінансових моделей реалізації будівельних проєктів у будівництві, кооперативи до побачення, гарантування речових прав привіт, живемо по новими правилами. І ми займаємось також а, питаннями інженерного технічного консалтингу, технічного обстеження, а, проектування окремих розділів проєктів, експертиза проєктної документації це все до нас. Також є засновником телеграм-каналу про інфобут. А, зараз я вже можу сказати, що це дійсно топ-1. Каналу про юридичний супровід будівництва взагалі про будівельне законодавство в Україні. Маємо три там з половиною тиші підписників, і це дійсно номер один канал. Зараз з гордістю про це повідомляю. команда. Дуже класна. Новини ми публікуємо постійно. Це аналіз, це кейси, це факапи, це зміни в будівельному законодавстві. Це трактування і роз'яснення окремих процесів будівництва державно-будівельних норм. Тому долучайтеся. Я думаю, що і в презентації, і в розсилці будуть контакти по нашому телеграм-каналу. Я до речі, зараз так сталося не в Україні, і три дні тому я під час однієї зустрічі абсолютно просто в іншій сфері. Зустрічаюся <звичаючі> з людиною, я каже: я з Харкова. Я кажу, ну, я з Києва. А, він каже, чим ти займаєшся? Я Кажу, та от займаюся я от таким, таким та справами. Він каже: я тобі можу такий канал класний порадити. Я кажу, ну да? ну кажи, який. Він каже про інфобут. Ну, я його так обійняв, як наче я його любив з самого дитинства. Десь у далекій країні людина підписана на телеграм-канал, і каже, такий класний, такий фаховий. Ну Це трошки нас порекламував, а якщо чесно. То дійсно команда дуже крута. І ми дя дякуємо нашим партнерам школі управління будівельним проектним «Про і особисто Наташі Присухіні і всій твої команді за підтримку каналу на самому початку і зараз. І в цілому за таку зустріч я готовий перейти зразу вже до Хардів. Хоча моя там зустріч і дискусія і друга, але я можу свої п'ять копійок і в першій частині ставлю. А так, то ставиш, все, що стосується про проблематики ПМів по дозвільній документації у будівельному проекту, готуйтеся, буду з радістю відповідати на ваші питання. Угу. Дякую дуже, Міша. Це абсолютно все взаємно. Я теж дуже радію нашому багаторічному партнерству. От ти знаєш, є такий один власник. Я не буду говорити. Я взагалі сьогодні буду дуже багато наводити прикладів абсолютно реальних з будівельних компаній різних. Я не буду їх називати, тому що, по-перше, деяку інформацію да, вона конфіденційно була отримана. А по-друге, насправді немає в цьому такої великої потреби, тому що болі і проблеми у всіх дуже однакові. І от, ти знаєш, між один з власників такої девелоперської компанії. Коли йому працівники сказали про те, що хочемо навчатися в школі ПРП, він сказав: Я знаю, я за ними слідкую, я дивлюся їхні безкоштовні вебінари на Ютубі. Але, а які у них є успішні кейси? От, типу, от були їхні випускники, і от що от з випускниками, ти знаєш? Е, ну, я вважаю, що наш да, випадок, коли навчання переросло в таке партнерство, в проекти, просто це є. Тими успішними кейсами, тому теж дуже рада, що ми партнери. Отже, тема лекції 16-16 зараз на годиннику. Дуже сподіваюся, що до 17.00 я зможу справитися. Буду говорити дуже швидко, тому що матеріалу насправді дуже дуже багато. Отже, навіщо перше питання, на яке я дуже дуже хочу відповісти? Тому що насправді наш мітап називається пропіма в будівництві. Але коли я готувалася до цієї лекції, коли формувалася, я зрозуміла, що треба переназвати це не про ПІМ в будівництві, а для ПІМА в будівництві. Тому що те, що я сьогодні буду розповідати, насправді це така корисна інформація для ПІМ, а не про нього радше. Отже, почну я з питання, ми отримали декілька питань. Під час реєстрації я одразу скажу, що ті люди, які у нас заповнили ці питання, будуть мати пріоритет у відповіді на ці питання, тому що вони потрудилися, сформулювали ці питання, і отже, питання, яке мене насправді дуже зачепило. Тому що я саме з таким посилом і, і готувала цю лекцію. Отже, як знайти зрілу компанію, якщо ти, як працівник вже перезрів, не дорівнює вигорів, що всі для тебе незрілі, який вихід створювати свою? Дякую. Отже, я хотіла би розпочати зі своєї власної, е, власної історії. Моя історія полягає в тому, що я скажімо так свою основну юридичну практику завершувала в компанії «Інтергалбуд» на позиції керівника юридичного департаменту. І що цікаво, що я е, не вигоріла, я просто зрозуміла, що я хотіла би займатися трошки іншим. Мені дуже по, по в силу мого характеру подобається Project management. Я в дуже була класному контакті з піемами, які на той час працювали в компанії Інтерґалбути. Я зрозуміла, що це моя стихія, вона мені дуже подобається, і я запропонувала. Власнику Інтергал Буда, уявіть це було 12 років тому назад. Я запропонувала власнику Інтергалбуда, кажу: дивіться, я як юрист, яка, до якої сходяться всі проблемні питання, які взагалі є по всім проектам. А у Інтергал Буда, ви всі знаєте, портфель проектний дуже великий. Я бачу, що в кожному з проєктів ми допускаємо одні і ті самі помилки з проекта в проект. Тобто, якийсь, знаєте, постійно у юристки стан дежавю. Я вже десь це бачив і не один раз. А я бачив це в інших проєктах в цій же компанії. І тоді у мене виникла ідея 12 років тому назад створити в Буді, я запропонувала власнику, офіс управління проєктами і хотіла його очолити. І на той момент компанія виявилася не готовою до прийняття такого рішення. І ми зараз будемо говорити про рівні зрілості, і ви зрозумієте, чому компанія не була готова до прийняття такого рішення, як створення ФМО. І насправді це мене дуже сильно демотивувало, тому що. Юристом я вже більше я вже досягла певних висот, я вже не хотіла працювати. Компанію я змінювати не хотіла. Але і е, працювати в компанії, яка, на мою думку, в проєктному управлінні е, застигла на той час в якомусь певному е, рівні і не бажає розвиватися, я також не могла. Насправді, відповідаючи на питання, от колеги, який задав, чи створювати свою компанію. насправді, Відповіді дві: впливати на рівень зрілості компанії, в якій ви працюєте, як зробила я, але я не змогла вплинути і переконати власника. А друге це шукати компанію, яка буде відповідати вашому рівню зрілості або хоча б реагувати да, на ваші побажання. Ну а третій варіант іноді і найкраще створити свою власну компанію, тому що після інтергалбуда ми створили свою компанію, і потім з'явився пропієм. Насправді інтергалбут, після того, як з'явився «Пропіем», став нашим хорошим партнером. Ми проводили навчання, навчали близько десяти, ну я не знаю, близько 10, здається, проджект менеджерів з цієї компанії, і це були одні з найсильніших project-менеджерів, які у нас навчалися. Тобто суть в чому, що компанія тільки з певним часом зрозуміла для себе необхідність розвитку в сфері проектного управління. Поїхали далі. Отже, наша школа про ПІМ. І ті приклади, які я сьогодні буду приводити, вони не про не тільки про ці компанії, які на цьому слайді, і про інші компанії. Але мені просто хотілося би цим слайдом показати, що насправді ми в школі, я зараз рахую, маємо таку певну експертизу, певний такий зріз по ринку по рівням зрілості компаній в будівництві в різних сферах. Uh, і ми випустили у нашу спільноту. Вона більше 300... 340, здається у нас випускників. Тобто, наша спільнота 340 людей об'єднує. І також я вважаю, що ми в пропіємі якраз також маємо оцю інформацію, uh, яку ми можемо вже як big data проаналізувати, щоб зробити певні висновки по рівням зрілості. Це прям дуже дуже важливо. Тому деякі висновки, да, які я там буду робити, вони будуть опиратися на ве на досвід роботи з такою великою кількістю компаній. З усіх тут не всі навіть є, не поміщаються на слайд, якщо бути чесними. Ну у їх в два рази більше і більше 300 людей. Тобто ми маємо вже цю певну статистичну вибірку. Це дуже-дуже важливо розуміти. Отже, поїхали далі. Трошечки затравочки. Значить, як з'явилася ідея цієї теми саме в такому розрізі? Перше, останнім часом я розумію, що можливо там шрифт у вас маленький, можливо, ви дивитеся з телефону, вам буде надіслана презентація, і ми зможемо це подивитися. Ви зможете це подивитися більш детально, я словами проговорю. Отже, влітку ми зіштовхнулися з валом просто звернень в нашу. В нашу школу з приводу пошуку, прямо це так і звучить, дайте нам своїх найкращих піємів. дайте найкращих піємів, хто у вас там є кращий, у нас тут проекти, ми хочемо розвиватися. Тобто, запит неймовірний: десятки вакансій. Такого вже давно не було після повномасштабного вторгнення. Але на що я звернула увагу свою? Що, по-перше, те, яким чином. Формулюються вакансії, і це звісно, я насправді е, ніколи так прискіпливо на це не дивилася. А тут якось я не знаю, можливо, просто що їх велика кількість одразу на нас впала. Я почала їх аналізувати, і, от дивіться, що я цікаве для себе з'ясувала. Я зараз покажу три приклади вакансій. Це вакансії, які зараз на даний, момент, на даний момент я не знаю, закриті вони чи ні, але вони там були ще декілька тижнів тому назад у да, цієї вправи, якою ми зараз займемося, ми з вами зараз спробуємо визначити рівень зрілості компанії в проєктному управлінні по тому, як вона формулює свою вакансію. Це всі три вакансії пошуку проєктних менеджерів. Отже, давайте вакансія номер один. Значить, чесно скажу, вакансія. Вакансія цієї компанії, ви теж, будь ласка, якщо у вас ви зараз почитаєте, у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть, будь ласка, в чат, а я поділюся своїми думками. Перше, чесно скажу, ця вакансія написана в стилі комсомольських агіток. Насправді, йде мова про те, що потенційний проджект-менеджер буде дотичний до якихось грандіозних проєктів. Але як мені, як проджект менеджеру, крім цієї агіт інформації, зрозуміти, який рівень управління і зрілості в цій компанії, то по суті цього неможливо. Тому що одні лозунги грав довгу. Ну, начебто, як намір того, що ви до нас прийдете, і ми хочемо, щоб ви на кінець залишились. Але це, це лозунг для мене. Потім ще ще цікаво. А, Математичні комунікативні та організаційні здібності Теж дуже цікаво, от просто як вони будуть це визначати. Але мені ще дуже цікаво це поєднання математичних і комунікативних здібностей. Як правило, люди, які мають серйозні математичні здібності, ну рідко погодьтеся, мають серйозні комунікативні здібності. Тобто, тут я не хочу занурюватися глибоко в цю тему. Звісно, це може і співпасти. Але насправді читаючи ось подібне, я вставлю себе на місце проджект менеджера, який круто розбирається в проджект менеджменті. От я, читаючи цю вакансію, От, наприклад, що ми вам пропонуємо? Складні задачі. Ну, будь ласка, які складні задачі? От, ну, які складні задачі? Ну, може, мій рівень компетенції такий, що ці задачі для мене не складні. І що дуже цікаво, давайте звернемо увагу, ми взагалі з вами будемо багато сьогодні говорити про IT, взагалі не зазначено, якої інформаційної системи або які є вимоги до ІТ. Тобто навичок IT, якими має володіти людина. Тобто висновок, який я особисто зробила, ви пишіть, будь ласка, в чат, які ви до яких ви прийшли висновків, це просто дуже цікаво. Тому що це така, мені здається, класна навичка для project менеджера. Це коли він буде бачити вакансію, зразу пробувати висночити, який рівень зрілості да, проект на цій компанії, щоб знати, до чого бути готовим. Для мене це от така комсомольська гітка. Все буде класно. У нас класна команда, у нас класний офіс, у нас класні проекти. Беззаперечно, це можливо так. Я тут не в критику, але я. Е Оцінюю рівень проектної зрілості цієї компанії не дуже високо. Далі ми там з вами підемо по цій класифікації. Але що ще цікаво, що мені усно сказав да, представник цієї компанії? Я у нього він сказав: Ви ж проджекту навчаєте в своїй школі. Я кажу, да, навчаємо проджекту. А я кажу: а як ви працюєте, в якій ви системі працюєте? Ну, ми працюємо в Excel. Ми працюємо, але ми дуже хочемо мати людей, які ну, вміють працювати в Projecті? І от в мене теж таке питання, я його не задала, але в мене воно таке виникло. Де таке питання? Якщо ви працюєте в Excel і у вас немає експертизи в Projecті, то як ви перевірите людину, яка до вас пройде, яка її експертиза в Projecті? Це так, питання підвішене. Будь ласка, діліться своїми думками. Я думаю, що в чаті буде цікаво. Що ви думаєте про. Що ви думаєте? От тут нам уже пишуть, що дуже насторожує, насторожує причетність до відбудови України. це, да. поділіться, будь ласка, своїми думками. І ми переходимо до наступних двох вакансій. Значить ці дві вакансії це девелоперські компанії. Першу компанію номер два. Олексій Пресніцький, наш співзасновник школи, вже в своєму Фейсбуці розпікав. Але тут по кампанії номер два це, звісно, термінологія от прямо одразу що, одразу що трапляє в очі, це та термінологія, яка використовується. Ось, наприклад, мені дуже, дуже подобається вміння вести проект. Не управляти проектом, вміння його вести. У мене перша асоціація вести в ЗАГС. Ну, типу, куди його вести? Вести проект це е, е, так. Тут хтось видає, видає секрети, що така компанія номер 3 Не треба було цього робити. Але вже якщо стало відомо, то стало. Отже, компанія номер 2 Давайте про неї поговоримо. Значить, вміння вирішувати в кінці мало того, що є помилки. Тобто документація замість документації комунікація. Тобто видно, що поспіхом писали так цю вакансію. Але що для мене да тригерить дуже сильно в, в повідомленні номер 2 це вміння вирішувати критичні ситуації всередині команди та працювати в заявлені терміни. І загалом, по ходу того, як все формулюється, формування графіків, формування реєстрів, потім що мені ще. Навички створення графіків проєктування, графіків фінансування та планування проєктних робіт знову ж таки, графіки в чому створені? Ну просто може я в блокноті написав і створив їх. І що м -м я читала з цієї сповідомлення компанії номер 2 що компанія номер 2 в великій біді, що у них реальна біда. Що у них купа конфліктів, вони не витримують терміни передачі, тобто у них терміни видачі проектної документації не співпадають серйозно, дуже не співпадають з термінами е загальними по будівництву. Да? Тобто, напевно, терміни по будівництву випереджають терміни видачі проектної документації. Коротше, я як керівник проекту, пишіть, будь ласка, також свої е думки. Я керівник проекту, я бачу так, ця компанія в великій біді. Іти туди можна, але треба дуже багато просити. Ну, тому що значить, що мене кинуть просто в топку. Я буду просто там варитися в цій топці. Е, пишіть свої думки з цього приводу. Ну і, звісно, як ІТ-система, там використовуються Google-таблиці та реєстри. Це теж дуже сумно. Ось тому, що всі ми знаємо, що Google, таблиці і Excel, всі решта вони дуже погано працюють з термінами і взаємозв'язками. Тобто, це просто біда. І якщо у них така проблема з графіками, так, якщо у них така проблема з, з термінами, то обов'язково IT-продуктом, який у них має бути, це має бути продукт, який круто рахує терміни, всі взаємозалежності. Тобто тут прям треба з цим серйозно працювати. Пишіть, будь ласка, свої. Емоції, думки з приводу компанії номер 2 і компанія No3. Значить, про компанію номер 3 я би хотіла сказати наступне: що компанія номер три вже оперує. По-перше, вони заявляють it інструменти, в яких вони працюють, і вже теж можна судити, по тому, яка в них it інфраструктура. Друге, із того, у не дивіться, які використовують терміни. У них вже є статут проекту, ризики в проекту, портфель проєктів. Тобто, це всі ті терміни, по суті, які є в проектному управлінні. Тобто, можна сказати, що компанія. Мені дуже сподобалося, що квартальна участь у перегляді процесів управління будівельними проектами. Чому мені це дуже сподобалось? Це значить, що компанія, якщо вона робить ці щоквартальні перегляди процесів управління, це значить, що вона рефлексує, що є ретроспективи, і щоб покращити процеси, які відбуваються. Дивіться, я зараз не знаю. Про ці компанії, верніше я знаю про них багато всього. Але я не хочу зараз на цьому зосереджуватись. Але це ті речі, які я можу е, побачити. Що, наприклад, функціональні обов'язки в компанії номер 3 це контроль та участь у формуванні бюджету проекту. А коли ми говоримо про бюджет проекту, це значить, що у нас є графіки, тому що бюджет це ті кошти, які нам потрібні, розподілені в часі. Тобто можна вже з. Е, Повідомлення компанії 3 зрозуміти, що вони доволі зрілі в проектному управлінні. Є якісь думки незгодні або ще щось, будь ласка, пишіть. Навіщо ми провели цю вправу? Я просто хотіла вам показати, що насправді ви зараз, як project менеджери будете отримувати, будете отримувати велику кількість запрошень прийняти участь в проектах. Якщо у нас тут є власники компаній, то я вас одразу попереджаю, що буде справжнє полювання за хорошими керівниками проєктів. І якщо будуть деякі вакансії сформульовані ось таким чином, то, навряд чи ви, крім ціною, зможете отримати хороших керівників проєктів, тобто вам потрібно буде платити. Дорого, прямо за те, щоб їх отримати, розгрібати ваші проблеми. Тому насправді це дуже, дуже серйозне питання. Ми вступаємо з вами в епоху, коли робочі сили, причому як робочих рук на будівництві, так і управлінської буде не вистачати, критично буде не вистачати. Отже, поїхали далі. Що дуже важливо розуміти, що Україні. Доведеться, чому да, ми зараз будемо говорити про цю тему, це м, зустрітися з викликами просто неймовірного масштабу. Просто неймовірного масштабу. Мене, ви знаєте, навіть поділюся так з своїми такими. Переживаннями як людина, яка дуже детально вивчила кейси. У нас є така цілий. Подивіться, будь ласка, на ютуб-каналі школи цикл кейсів. Ми вивчали досвід відбудови міст зруйнованих внаслідок війни катастроф. Я насправді дещо стурбована тією легковажністю, яка є у наших органів місцевого самоврядування в органах влади з приводу відбудови. Тобто масштаб викликів, які нам потрібно подолати, він надзвичайний. І з тим рівнем зрілості, взагалі, в проектному управлінні, який у нас є на даний момент, я не уявляю, як ми з цими викликами справимося. Друге, дуже важливе. вижити. Мене запросили наступного тижня прочитати лекцію для Міша. Це завжди цікава, тобі буде інформація для. Спілки забудовників півдня України у нас оформилася така спілка забудовників півдня України, і вони запроп... попросили організаторів, да, хто займається, запросити когось з ПІ щоб ми прочитали лекцію. Чому це цей захід буде відбуватись в Миколаєві 6 чи 7 7 вересня? А знаєте чому? Тому що вони наступні бачать для себе загрози. Да, ця спілка, що не всі виживуть, і тут не питання фізично, да, тому що ми перед бомбами перебуваємо. Да. А буде заходити іноземний капітал різний, і вони будуть заходити зі своїми компаніями або компаніями, яким вони довіряють. А, я дуже при... так, дивлюся за Польщею, як наш найближчий такий сусід, який дуже зацікавлений в. В продажі да, послуг і робіт своїх компаній більше тисячі польських будівельних компаній, якщо я не помиляюсь, 1600 зареєстровані як потенційні компанії, які хочуть прийняти участь у відбудові України. І ці компанії мають дещо інший рівень проектної зрілості. Вони мають дещо інший рівень, вони мають міжнародну сертифікацію, вони мають доступ до іноземного капіталу. Тобто насправді нам. Доведеться дуже сильно з ними конкурувати. І ось такий запит від будівельників півдня я отримала і буду виступати з лекцією. Тому замислимося над цим. Наступний виклик, да, який у нас є, адаптуватися. Світ стрімко змінюється. Можливо, дещо да, через повномасштабне вторгнення ми трошки да, дещо на узбіччі цих процесів, тому що у нас стоїть гостро питання вижити. Але чат GPT, ми вже всі ним гралися. Ми всі розуміємо, як розвиваються технології. І я би хотіла вас познайомити, як коли ми говоримо про рівні зрілості, хотіла б вас познайомити з одним цікавим поняттям PMTQ. У кого є, які ідеї, що це таке. Давайте я вам... це просто дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, друзі, у кого є які ідеї, що це таке. Ну, Тім, uh, схоже на якусь ком команду, як Тім, Тім, uh -huh. а, а от Q я не знаю, може, як якість або ще щось. Навіть не знаю, але щось так мені видається. Дякую, Міш. Тут теж написали в чат, що це щось пов'язано з командою, але ні. Це пов'язано ось цим. Ми всі знаємо, що є IQ, це інтелект, власне. Ми всі знаємо, що є емоційний інтелект, EQ. Technical. Technical, Є, yes, технікал. TQ. PMTQ це project management, проект. Важко перекласти. Це технічний інтелект project менеджера. Я би це так переклала: технічний інтелект. І а якщо давати визначення цьому, PMTQ, запам'ятаєте це, будь ласка, цей термін е, розглядається зараз дуже е, на багатьох іноземних майданчиках на рівні з IQ і EQ. що це таке? Це здатність людини. Адаптувати, управляти і інтегрувати технології в залежності від потреб організації або проекту, тобто від проджект-менеджера. Ми будемо багато сьогодні теж про нього говорити. Вимагається вже тепер не просто типу, бути інтелектуально спроможнім, да? а друге, відчувати емоції інших, да? тобто, тому що управління це завжди про команди, це завжди про людей, але і здатність адаптувати технології. І причому технології тут маються на увазі як власне будівельні технології, да? типу 3D-принтинга і тому подібне, так і технології, які it технології. Це дуже дуже важливо розуміти. Тобто, вже не просто так би технічні, да, такі спеціальні знання адаптувати нові, але і е, знання IT. Тому ми сьогодні будемо говорити багато про IT. І взагалі, коли ми говоримо про зрілість в сучасному світі, це дуже багато про IT. Да, це про людей і про IT. Отже е, і ще, що я хотіла би важливе таке сказати, що мені здається, чому важливо говорити про рівні зрілості, да, і взагалі розуміти ці рівні зрілості, визначати свій рівень зрілості, визначати рівень зрілості компанії, в якій ти працюєш, це про знайти внутрішній спокій. Тому що проджект менеджери і взагалі всі ті, хто працюють в будівництві, вони дуже дуже сильно вигорають. Це прямо треба чітко усвідомлювати. Тобто, коли в компанії вигора... сильне вигорання, да, там, велика кількість конфліктів, тобто кожен день, як день виживання, насправді ми розплачуємося, усі, хто є в цій компанії, своїм здоров'ям. Це треба чітко розуміти. Чоловіки і так живуть менше, ніж жінки, їх значно більше да, в проджект-менеджменті, в будівництві. Повірте, ми розплачуємося своїм, своїм життям. Як би це пафосно взагалі не звучало. Тому дуже-дуже важливо ем, за цим слідкувати. Це А? Це звучить загрозливо. Загрозливо, да, загрозливо, але рівень зрілості, якраз і дорослості це про пошук цього внутрішнього спокою, про пошук тих інструментів, які дозволять не вигорати, не їхати на палаючому велосипеді. Тому будемо продовжувати. Отже, дуже люблю цю китайську мудрість. Кращий час посадити дерево було 20 років тому, а наступний кращий час сьогодні. Тобто, насправді мова йде про те, що починати свій рух да, в бік зрілості, в бік розвитку можна в будь-який момент часу. Це дуже дуже важливо усвідомлювати. Головне, цей рух здійснювати. Отже, а тепер, власне, приступаємо з вами до рівнів зрілості їх. Тут зараз ви бачите п'ять рівнів зрілості. Ми з вами детально розглянемо кожен з цих рівнів. Я одразу хотіла би сказати, що ми в школі пропієм дуже любимо науку, і це прям для нас дуже важливо наукові дослідження. І оця матриця рівней зрілості компаній в проектному менеджменті. Я одразу роблю застереження в проектному менеджменті. Вона адаптована Олексієм Просніцьким, Не я є її автором. І була адаптована модель Capability maturity model integration це підхід для вдосконалення процесів, який забезпечує організацію суттєвими елементами ефективних процесів. Ви можете загуглити, потім почитати, що це таке більш зануритися в тему. Але, по суті, це адаптація цього підходу під наші реалії, з нашими прикладами. І знову ж таки, два важливих застереження. Подальша інформація, про яку я буду говорити, вона це може бути боляче. Тому що е, я буду говорити про такі речі, які у багатьох можуть викликати, типу, знаєте, таке гнів, тому що вони будуть вони власники компаній, наприклад, і їм буде неприємно це чути, або вони проджект-менеджери. Тому я просто одразу хотіла би сказати декілька застережень. Перше, що ми будемо говорити про рівень зрілості в управлінні проектами, буде багато IT. І я дуже прошу, що якщо в компанії є класно супер налаштована Сіремка, і ви себе будете відносити за рахунок цієї СРМки як до більш високого рівня зрілості в проєктному управлінні, не робіть ні цього, бо це просто CRM-ка, так, це IT. Але це має дотично, це дотично до управління проектами. Напряму його не стосується. Це дуже важливо розуміти. Тому що, наприклад, у нас є Такі замовники, да, які вважають, що ми впровадили документообіг в компанії, це дуже круто, але бачите, які ми круті, які у нас високий рівень управління проектами. Ні, це не про управління проектами. Це просто інша it система да, яка покращує інші процеси в компанії, яка позитивно впливає на проектний менеджмент. Ну, це не проектний менеджмент як такий. Це дуже важливо розуміти. Що ми будемо говорити про it системи які стосуються проектного менеджменту. Також друге застереження: ви зараз будете, коли слухаючи цю лекцію, себе співставляти, да, де ви знаходитеся, де ваші компанії знаходяться, в яких ви працюєте. Я одразу хочу сказати про цей феномен: що насправді власники схильні перебільшувати рівень своєї проектної зрілості. Ну тому, що вони знаєте багато вкладаються в те, щоб в компанії щось змінювалося. І Ну, не будеш, ти знаєте, своє діті ще хаяти. Да? Ну, тобто, і у них тут є певна така деформація. Їм здається, що їхній рівень проектного менеджменту вищий, ніж він є насправді. А працівники дуже часто схильні. Занижувати рівень проектного управління, тому що по суті це та знаєте лінія, де вони стикаються з величезною купою проблем, вони їх розрулюють, і якщо вони вже перебувають в стані цього такого емоційного вигорання, їм все не подобається, вони мають таку тенденцію, як занижувати дещо занижувати в чомусь рівень цього проектного управління. Просто розумійте цей ефект, коли будете накладати. І ще що дуже важливо, я хотіла би сказати, о, да, як, як це відбувається з власниками, дуже цікаво. У нас був один такий власник. У нас був один такий власник, який, знаєте що, думав. Він послухав про agile, про застосування можливо, там принципів agile в будівництві. про е, є такі, Якщо ми будемо говорити про методологію скраму, у них є таке поняття, як ретроспективи. Це коли команда зустрічається і в режимі такому дружньому обговорює, що ж трапилося у них в проекті, так, як не допускати помилок. І власник цього бізнесу він каже: блін, я не думав, ми такі зрілі. Виявляється, що ті наради, які ми проводимо, це ж є agile ретроспективи, Перспективи. І коли ми поспілкувалися з його е, е, підлеглими, то вони сказали, що насправді це виглядає просто як нарада у червоного директора, тобто, що насправді це ніяка джал йому просто хочеться думати. Що говорить ще хтось крім нього? А насправді говорить тільки він, а всі решта просто йому кивають і мовчать. А у нього складається хибне враження: що Боже, яка в мене зріла компанія, ми по Agile працюємо, Ми там ледь не бірюзова організація, тому просто маєте це на увазі. І е, з приводу теж IT-систем я хотіла приклад теж такий навести, яка є деформація у власників, так? бо нам, якщо ви найманий працівник, вам працювати з цими власниками, і теж треба з ними вміти працювати. У нас теж був один такий кейс, дуже цікавий. Нас запросили, е, тому що знають, що ми займаємося системами управління проектами будівельними. Нас запросили на консалтинг, і коли ми почали оцю розмову, то з'ясувалося, що під системою управління проектами вони розуміють. Систему таск менеджменту від керівника своїм підлеглим. І вони нас попросили: а чи можете ви нам зробити такий IT-інструмент, щоб у нас всі задачі керівника потрапляли, відслідковувалися, дооформлювалися і тому подібне? Ми відмовилися від цього проекту, тому що це не проектне управління. Тому що це виконання задач керівника, це таск менеджмент, це не проектне управління. І ви уявіть, яка деформація у власника в голові, що системою управління проектами він називає систему таск менеджмента причому таск-менеджмента від нього, щоб вони мали найвищий пріоритет. Який ми робимо висновок да, по цій людині, що рівень зрілості в його компанії проєкт не знаходиться у нас на якому етапі? Рівень ноль. Отже, ми почнемо з нуля. Він не є в загальній таблиці, але дуже важливо про нього сказати, тому що рівень 0, на жаль, зустрічається у нас дуже дуже часто і в будівництві особливо. Отже, характеристики нульового рівня зрілості. Значить, наш департамент Дартаньяна всі круги знаєте, хто дуже велике. Вигорання від роботи або байдужість. Тобто людина горіла, горіла, вигоріла, а потім просто байдужість. Вона просто не, ну взагалі просто забиває на компанію, на проект, і ми це дуже часто можемо побачити і відчути. Всі молодці, але проект провалений. Всі молодці, але проект провалений. Це значить, що, що люди зі своїм рівнем зрілості шукають причини провалу проекту зовнішні. Не внутрішні причини, що а чому проект провалився? Ні, вони їх шукають в зовнішніх якихось факторах. І той придурок, і підрядник не такий, і той такий. А ми такі всі молодці. Ми так старалися, ми так швидко їхали на цьому палаючому велосипеді, але от, не доїхали. Велосипед згорів. Значить, відсутність інформаційної моделі. Це також е, дуже суттєвий показник. Тобто, це компанії, які тонуть в постійних нарадах, це компанії, які тонуть в постійних телефонних дзвінках, тому що моделі немає інформаційної не, інформації. Не звідки брати. Я вам чесно скажу: у нас є студенти, які заходять до нас на програму, і дуже часто ми по ним також можемо судити, що у цій компанії е, нульовий рівень зрілості в проєктному управлінні, тому що всю п'ятницю цей проджект-менеджер проводить на телефоні. А питання, знаєте, які він вирішує? Елементарні там, не питання які складні. Так я ж вам вислав цей договір, а чого він у вас не потрапив? Тобто, насправді, при ну, таких питань немає виникати. А тут же одразу він вирішує питання тут договору, він вирішує якісь питання, а тут він вирішує бюджет. Ну що я вам вислав цю табличку Excel? Ну що ви не бачите, де там що сказано, ой, там не ті дані. Тобто, ми одразу бачимо по таким студентам, що вони всю п'ятницю не навчаються, а вони всю п'ятницю вирішують питання. Відсутність прогнозів. Да. Ну, тобто, крім прогнозу, ми робимо все можливе, щоб все було добре. У них немає прогнозів. Ну, тобто, це нездатність, знаєте, прогнозувати ситуацію, яка у них є в проєкті. І дуже, дуже теж характеризує цей рівень ноль: це неможливість знайти точку в часі, де знаходиться проєкт, чітко сказати, де знаходиться проєкт. Е, Цій компанії ну не можуть просто не можуть. Да, вони можуть назвати приблизно точку в часі, де вони знаходяться. Але отак, от щоб її усвідомлювати, і навіть якщо вони її швидко можуть назвати, то тут знаєте яке питання? Що просто вони її швидко називають, тому що вони її не розуміють. Їм просто вони її називають, тому що вони думають, що вони там знаходяться. А насправді без відсутності інформаційної моделі, без відсутності прогнозів, вони не знають, де вони знаходяться, і білий шум комунікації. Uh, інформація, як правило, в чатах, телеграмах, вайбері вони не замовкаються. Інформація це передається. Тобто, насправді комунікації дуже багато. Комунікація дуже неефективна. І теж дуже багато хто каже: Так, подивіться, ми з командою ми 24 на 7 на зв'язку, ми прям плече в плече. А насправді ця комунікація неефективна. Тому рівень 0 такий. Да, і одразу теж невеличке застереження. Ми зараз підемо далі. Я вже бачу, що я з часом трошки перебираю, буду пришвидшуватися. Може так бути, що в одній компанії можуть бути елементи рівня 0 і елементи рівня 1. Так само можуть бути елементи рівня 3 і елементи рівня 4. Тобто тут є певне таке, особливо коли компанія перебуває в процесі трансформації, то вона може бути знаєте, зависнути в міжрівнемовому між просторі. Тому не сприймайте це як от прямо, знаєте, 100% психологічний портрет. Але в цілому, ви можете цей інтервал, де ви знаходитесь, ви можете його визначити. Отже, поїхали далі. Функціональна структура дуже важливо. Як правило, в компанії нульового рівня зрілості я, далі ми підемо швидше, але на цьому дуже важливо зупинитися. Це функціональна структура, це дуже, -дуже важливо розуміти, це коли є відділи. Тобто в компанії, яка займається проєктним управлінням, є функціональні відділи як на заводі, і де відбувається координація проєкту. Координація проєкту відбувається не на рівні учасників проєкту, координація проєкту відбувається на рівні керівників підрозділу. Тобто, іншими словами, сказати, що вертикальні процеси прийняття рішення в таких компаніях, централізація рішень дуже серйозна. Це значить, що всі рішення, такі які стосуються проекту, серйозні приймаються тільки на наверху. Повільна реакція на зміни. Ну ви уявіть собі, вам потрібно пройтися учаснику проекту до свого керівника підрозділу, а там вони на вищому рівні щось повирішують і потім повідомлять нам. Ви уявляєте, яка повільна реакція на зміни? А проекти це неймовірна швидкість, і оця функціональна структура вона дуже гальмує рух взагалі всього проекту. Спотворення інформації, тому що якщо у вас інформація ходить по вертикалям, таким тобто підходить наверх, наверху приймається рішення. Вона спускається вниз. Ця інформація, то уявляєте, як вона спотворюється. Всі ми грали в гру телефон, і ви собі уявляєте, як вниз туди доходить до по суті учасників проекту, яка доходить інформація і повільне виконання рішень. Це теж така дуже велика проблема функціональних структур. Які в проєктному управлінні. Ми знову ж таки ми говоримо про компанії, які живуть за рахунок проєктів. Якщо це завод, то може бути. Але якщо це компанія, яка реалізує проекти з цього живе, то точно ні. Це повільне виконання рішень. Давайте не будемо поспішати, тому що це ще рішення не остаточне. Розумієте, це вся ця проблематика вона присутня. А команда А it інструменти. От IT інструменти. Ви їх бачите. Це Excel, як правило, і у нас був такий випадок. Знаєте, ми я багато теж буду сьогодні говорити про власників. У нас такий був випадок з одним власником. Значить, у нас навчалися його працівники, працівники освоїли Project, причому дуже круто освоїли Project. Прийшли до власника бізнесу, і власнику бізнесу вони кажуть: ось давайте ми з Excel будемо переходити на Project, тому що цей інструмент нам дає значно більшу автоматизацію, прогнозування і тому подібне. Ви знаєте, що сказав власник? Він сказав: Ой, ви знаєте, я вже за 20 років. Так, так звик до Екселя. Ну, я не хочу переходити, не мені зручно, от ви мені тут замальовуєте іншими кольорами, я орієнтуюся по ситуації. І ви можете тут сказати, начебто, з однієї сторони, ну це бажання власника його. Але давайте будемо говорити: згадаємо, по-перше, про технічний інтелект, да? який сьогодні дуже потрібен для того, щоб адаптувати нові технології. І згадаємо, що по суті, власник. Своєю зручністю для нього гальмує проєктний розвиток, взагалі розвиток проєктного управління в своїй компанії. Розумієте? А при цьому люди горять, люди хочуть. Це повертаючись да, до теми, яке ми задали на початку. Людина горить, вона хоче, вона щось пропонує своєму керівництву. а Керівництво таке: ну, сорі, мені Excel подобається, я вже 20 років ним займався. Поїхали далі. Команда проекту нульового рівня, да, багато срачу. От якщо багато конфліктів, багато в команді, і ми пам'ятаємо, да, з вами резюме команди один, да, що велика кількість конфліктів? Резюме компанії, один, велика кількість конфліктів це зщитується. Це свідчення того, що що це не команда. Один одного не чують, розмовляють різною мовою, кожен тягне на себе ковдру. Тобто, дуже велика кількість конфліктів. Вони не гуртуються на вирішення проблемних задач. Поїхали. Рівень початковий. Рівень початковий. Значить, на рівні початковому, що відбувається? в, в людях, які приймають рішення в компанії, у них відбувається вони відчувають, що щось іде не так. Тобто є стійке таке відчуття, що не так. Вони починають шукати навчання, вони починають дивитися, як у інших, тобто слухають наші вебінари. Тобто, якщо ви слухаєте наші вебінари, да, і, і, то ви вже на першому рівні знаходитесь. Це прям дуже важливо розуміти. З'являється бажання змінити інших, але не себе. Це дуже власників стосується. Тобто, власник такий. Так, мені там треба тих змінити, тих змінити. Оцей в мене проджект менеджер не справляється. Я його буду замінювати. Тобто, погляд всередину не відбувається, і що відбувається на першому рівні. Також стійка, але хибна думка, що треба змінити структуру. Що от ми зараз змінимо структуру компанії? От ми зараз пропишемо чітко всі функціональні обов'язки. От ми зараз їх як пропишемо, у нас все зразу полетить. У нас в Україні навіть є компанії, які роблять цілий бізнес. На тому, щоб писати організаційні структури, і причому вони пишуть однакову функціональну структуру, а ми її недоліки вже розглянули, для будівельних компаній, тобто для компаній і девелоперських, які живуть за рахунок проєктів, вони їм пишуть по суті, цементують функціональну структуру. Тому будьте дуже обережні до такого консалтингу. Функціональна структура не підходить категорично для реалізації проєктів. Не цементуйте її інструкціями. Тобто вони дуже круто пишуть структуру, дуже красиво її описують і цементують це все, це все функціональними типу обов'язками. У нас на навчанні був один: ось, да, з'являється перша описана структура на рівні 1. Да, вона, як правило, вона функціональна. От і у нас е, була одна компанія, навчалася директор власник директор і його права рука навчалися. Вони, до речі, якраз і пройшли одне з таких навчань да, у консалтерів е, з приводу організаційної структури, яку вони собі намалювали. І після навчання у нас в школі у них таке прозріння слухайте. Ми зрозуміли, чому. Ми прописали всі процеси, прописали всю структуру, прописали всі функції, а project-менеджерів все рівно шпиняють всі. Тобто, project менеджер не став тим, ким він мав би стати. Хоча ми обклали всіма потрібними документами, які необхідні, але по ним ніхто не живе. Тому що давайте ми перейдемо з вами на функціональну структуру. Ми далі будемо рухатися швидше, але це дуже важливо. Ми пам'ятаємо, ось вони учасники проєкту, ось вони тут. Рівень координації проєкту відбувається тут. Тому всі підрозділи і інші, вони шпиняють цих керівників проєкту, вони тільки називаються керівниками проєктів. І вони по результатам навчання прийшли до висновку, що їм потрібно переходити на інші організаційні структури. І ми їх зараз розглянемо. Отже, що відбувається. На першому рівні зрілості з'являється слабоматрична структура. Значить, дивіться, слабоматрична структура це вже трошки інша, це вже дещо інший такий, тому що як до неї приходять до слабоматричної структури, розуміють, що біда з реалізацією проєктів. От просто катастрофічна біда з реалізацією проєктів, Значить, то все робимо, але все не так. І в слабкій матриці починає з'являтися та людина. її дуже часто називають керівник проекту, але вона не керівник проекту по суті. Вона є координатором проекту, тому що вона не приймає ніяких рішень. Вона просто крайня за все ця людина. І на цю на цього координатора проектів, а керівника проектів, як правило, вішають величезну купу обов'язків і взагалі не дають ніяких повноважень. Оце характеристика слабоматричної структури. Тобто це вже не функціональна. Все-таки вже з'являється людина, яка і там сприймається як керівником проєктів, про неї там говорять, їй дають купу, повноваж... Ой, купу відповідальності. Він за все, за все, за все відповідальний. Але повноважень у нього немає. І в принципі, слабка матриця, слабка матриця, вона має всі ті ж недоліки, що й функціональна структура, але в неї є дуже е, великий плюс. З'являються люди або координатор проекту, керівник проекту, і назвемо його так, який володіє доволі добре інформацією, яка є у нього в проекті. І навіть при відсутності інформаційної моделі вже є та людина, яка, хоча б у якої можна запитати, і вона розкаже про те, що відбувається в проекті. Це теж дуже важливо розуміти. Тобто це однозначний плюс в порівнянні з, в порівнянні з е, функціональною структурою. Отже, є крайній, крайній в шоці того, що відбувається, да, але він все-таки з'являється, і це теж дуже круто. Знову ж таки повторюю: не треба ілюзій в слабоматричній структурі. Це координатор, а не керівник проекту. І давайте ми звернемо увагу на всі три наші вакансії, які ми з вами розглянули. В жодній з вакансій ніде нічого не було сказано про що? Про повноваження. І це, взагалі, біда українського, я не знаю, взагалі ринку праці. Що ми навішимо, ти зобов'язаний, твої ось такі. От ми від тебе вимагаємо сте, ми від тебе вимагаємо те. І ніхто, я не бачила жодної вакансії, де було би написано, що ось до цього всього, що ти маєш робити, дружок, ми тобі, ми тобі даємо ось такі повноваження. Розумієте, це дуже дуже важливо. Треба дозрівати. Повноваження обов'язково мають з'явитися в наших вакансіях. Поїхали далі. Команда проекту першого рівня. Тобто тут уже, звісно, срачу менше, зрозуміло, але і робочих конячок також небагато, які тягнуть проєкт. Тому що тут теж дисбаланс, дискомунікація. Що з'являється в ІТ? Excel? Excel uh, уже стає дуже серйозним, він уже стає в вигляді якихось там таблиць, він уже дуже сильно, скажімо так, навантажується різною інформацією, цей Excel, але це все ж таки Excel. Або ж в таких компаніях з'являється уже Project, але Project має абсолютно таку ж саму функцію: просто люди купують Project, сідають швидко, типу в ньому розбираються і малюють ось такі ковбаски. Тобто, насправді, по суті, це да, діаграми Ганта, тільки діаграми Ганта ви. Тобто, насправді для такого графіку Excel Project не потрібен. Його чудово можна зробити в Excel. Тобто, це марне витрачання коштів, тому що тут не використовується весь функціонал. Переходимо до наступної а, да, перехід від нульової від початкового рівня до керованого, наступний, який ми розглянемо. Дивіться, який термін 1-6 місяців. Не віримо, що в один місяць можна зробити, але за півроку можна зробити. Переходимо на наступний рівень зрілості керований. Рівень керований, розвиток на цьому рівні починається з інформації. Тобто, на рівні керованому є розуміння да, в компанії, в project менеджерів, у того, хто відповідає за проєктне управління, у власників, є розуміння, що щось не те з інформацією, з нею потрібно щось робити. І на цьому рівні. Починається знаходження відповідальних за процеси. Поки що, це ще такі, знаєте, крайні більша, ніж відповідальні. Робиться серйозна спроба структуризації даних проєкту, перші спроби створення цифрової моделі проєктів. І це класно, це круто, ми це дуже сильно вітаємо, на якому би це рівні не відбувалося. І тут з'являється відчуття дуже стійке, а давайте ми зараз знайдемо керівника проекту, який може все, матрична структура. Тут з'являється матрична структура, тобто основна її відмінність від слабоматричної структури взагалі, по мірі розвитку рівня зрілості компанії в проєктному управлінні. Видозмінюється її організаційна структура, але вона видозмінюється в тому, що керівнику проєктів дається значно більше повноважень і його команді. Тобто, по суті, рух від слабоматричної до матричної і сильної матриці полягає в тому, що керівнику проєкту його команді передається значно більше повноважень в прийнятті рішень. Тут як може збільшувати відповідальність, так може і не збільшуватись, але прийняття рішень у них. З'являється значно, значно більше. І тут дуже важливо, коли ми говоримо про компанію, яка впроваджує матричну структуру. У цієї компанії є відчуття, вже вона зріла таке відчуття, що проєктне управління це не примха, тобто, це не якесь новомодне слово, а проєктне управління це реальний інструмент. Управління проектами, по суті, своїм бізнесом, якщо ви живете з проектами. Тобто, що це необхідність, якщо мова йде про проекти. Таке тут має з'явитися відчуття. Ну, і керівник проекту спроба знайти людину, яка вміє все. Теж почитаєте, буде, чи будете читати резюме, о, вакансії верніше, і теж будете бачити, що спроба знайти людину, яка може абсолютно все: і математичні здібності, і комунікативні, і організаційні, і такі здібності, і такі, і технічні, і працювання в архікаді, і працювання в проджекті. Коротше, ця людина прямо от просто має розуміти і знати все. Значить на цьому рівні е, інформаційна модель. Виглядає дещо інакше, я не видно. Зараз вона тут у вас, а тут декілька є таких позицій, да, тут захованих. Тобто, інформаційна модель стає значно більш серйозною. У мене чи слайду не показується? Тобто, тут уже. Як правило, як інструмент я наскільки тут бачу, з'являються вже, бачите різні представлення, діаграми, тобто it модель вона вже насичується даними. Я зараз це швидко прокручу. Ми вам потім вийшлимо. да, Базовий план з'являється. Да, дякую, Володя. Тобто, вже з'являється в плануванні більш такий серйозний підхід. Базовий план, потім відслідковується відхилення від базового плану, аналізується, Тобто, вже звітність по проекту виглядає зовсім інакше. Тобто, бачите, базовий план зазвоєння об'ємів по тижням, план освоєння бюджету за періодами. Тобто, вже з'являються в IT-системі ось такі складні речі. Аналіз освоєння кошторисної вартості. Ви там далі все це подивитеся, їх дуже багато. Отже, перехід від. Ну, першого рівня зрілості до керованого рівня зрілості, 3-6 місяців складає. І ми ж розуміємо, що чим більше серйозно в компанії будуть цим ну, займатися системніше, тим швидше цей перехід буде здійснено. Поїхали далі. Третій рівень. Рівень зрілості в проєктному управлінні стандартизований. Тобто, це рівень, де у нас Угол в процеси, структури, інструменти. Тобто на цьому рівні компанія суттєво займається наведенням ладу в цих сферах ще досі спостерігається перевантаження ресурсів, уже створені команди проектів. Дивіться, команди проектів можуть бути створені і на попередньому рівні, але тут дуже важливо розуміти, які ми даємо повноваження. Це дуже важливо. Рівень зрілості, ще раз повторюю, визначається не тим рівнем відповідальності, який ми наваляли на тих чи інших працівників, а рівнем повноважень, які ми їм дали. Закріплення відповідальності, уже вона так закріплюється суттєво. Спроби впровадження мотивації за результатами. От у нас, до речі, було питання, який одне з питань, так, ті люди, хто задавали, який має бути от. Порадьте, будь ласка, систему мотивації, і я, відповідаючи на це питання, хочу сказати, що система мотивації справжня з'являється тільки на третьому рівні стандартизованому управління зрілостями комп... зрілості компанії. Тобто на нульовому рівні вам просто можуть пообіцяти: слухай, чувак, ти, от зараз реалізуєш цей проект, і ми тобі дамо бонусів, а то ж, от, от, от стільки. І людина така думає, що да, класно, ми потисли руки, я заходжу в проект, тільки людина дуже часто до кінця проєкту не доживає, розумієте? Вона вигорає, вона виходить з цього проєкту. Тому чи є це мотивацією да, за результатами роботи проєктів на нульовому рівні точно ні, тільки на третьому рівні з'являється те, що схоже на системну мотивацію за результатами. Дуже важливо на третьому рівні переходить, тому що оскільки уже стандартизація відбувається, то на цьому рівні відпускається, на цьому рівні відпускається авторитаризм і перехід до довіри, все ж таки. І, звісно, серйозні суттєві зміни на третьому рівні стандартизованому відбуваються в ІТ. Тобто від зоопарку інструментів, які використовуються, а їх може бути дуже дуже багато, переходять до певної централізації. Це дуже важливо, але ми далі про це поговоримо. Отже, сильна матриця з'являється сильна матриця. Ви бачите, в сильній матриці, подивіться, будь ласка, в третій колонці: у нас з'являється вже директор проєктів, і всі керівники проєктів поділяються в один підрозділ. Я знову ж таки повторюю: є. Компанії, які знаходяться на більш на менш зрілих рівнях управління, у яких ти, начебто, теж керівники проектів, всі сидять в одному приміщенні, е, і типу у них є свій керівник. Насправді знову ж таки повторюю рівнем повноважень визначається, які повноваження у цих керівників чи можуть вони, наприклад, обирати собі команду проекту. Це теж дуже важливо, чи можуть у них забрати, наприклад, дуже крутого кошторисника тому що він знадобився в іншому проекті, а він працює в цьому проекті так при сильній матриці, якщо вона да там впроваджена, то забрати кошторисника, навіть якщо дуже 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 треба не можна без згоди керівника проекту. Розумієте, от відмінність місто того, що ми всіх посадили в одну кімнату, і всі вони, начебто, у нас. Працюють в одному відділі, і у нас така матрична структура. Ні, це не матрична структура, це просто люди сидять в одному приміщенні. А от якщо вони впливають на вибір команди, ресурсів проект, от тоді це сильна матриця. Або ж на цьому рівні може з'явитися насправді проєктна структура. І проєктна структура з усіх раніше описаних структур є найбільш дорогою. Тому що вона потребує, тому що по суті під керівником проекту ви бачите да, цей рівень. Є керівник проекту, є учасники проекту його команда. І він абсолютно відповідальний за і команда відповідальна да, за ці результати, які вони отримують. Тут, звісно, рівень керованості проектом най, най, ну, дуже високий. А... Дуже дорога структура, значить, що з'являється на рівні номер три стандартизованому, з'являється положення про управління проектами, з'являється положення про офіс управління проектами на цьому третьому рівні стандартизованому дуже часто і і давайте так будівельних компаніях це також уже зараз стає розповсюдженим. Створюються офіси управління проектами, от які. По суті, створюють методологію, за якою да, формалізують методологію, за якою буде відбуватись управління проєктів єдине в усіх компаніях, і слідкують за інформаційним потоком. З'являються регламенти управління проєктами і рольові інструкції в проєкті. Дуже прошу не плутати рольові інструкції в проєкті з тими інструкціями, якими у нас є на попередніх рівнях. Я, як юрист, вам чесно скажу, сама написала вукупу різних посадових інструкцій. Оці всі посадові інструкції вони абсолютно не працюють. Їх правило пишуть юристи, або їх пишуть люди, які займаються цими організаційними структурами, і, взагалі, без врахування рольових інструкцій саме в проєкті. Розумієте, це дуже-дуже велика відмінність. Вони пишуть рольові інструкції людей в компанії, посадові інструкції. А тут йде мова про рольові інструкції в проєкті. Різниця дуже суттєва. Так я трошки пришвидшуюся, а, проектування ролей в управлінні проектами. Ось тут у нас теж було запитання від нашого слухача. А як розподілити участь керівника проекту в різних сферах діяльності, там в комерційній діяльності по проекту, в такій діяльності по проекту? От то насправді, відповідаючи на це питання, це можна зробити от уже на цьому третьому рівні зрілості, це вже відбувається усвідомлено. До речі, це слово усвідомлено дуже важливо розуміти, і оці рівні зрілості. Усвідомлення грає дуже дуже велику роль, що ви, по перше, спочатку усвідомлюєте рівень своєї проєктної зрілості, а потім усвідомлено рухаєтеся від рівня до рівня. Так ось в цьому, на цьому етапі, да, на рівні 3, відбувається проєктування ролей в управлінні проектом. І ці ролі можуть бути спроектовані в кожній компанії по-своєму. Тут, немає, да, тут є якийсь best practice або просто хороші практики, але це не знаєте універсальна така пігулочка, що ми ось взяли з однієї компанії, перенесли її на іншу компанію, і там все це працює. Поїхали далі. Звісно, вже з'являються такі як куратори проєкту, коли з'являється вже таке поняття, типу: Серйозно, і цими поняттями оперують стейкхолдери, все решта, все описано, всі ці ролі, всі розуміють всю цю термінологію, описують, на яких етапах вони відбувається відбувається їхня дотичність до проєкту. Тобто такий серйозний рівень стандартизації по IT. По IT на рівні стандартизації відбувається серйозний суттєвий сув. Проекти збираються в портфель. Це дуже важливо розуміти, як правило, використовується Project Online. Але зараз я знову не хочу тут, скажімо так, загострюватися да, там на інструментах. Є ще Primavera, але вона космічно дорога, тому ми збираємо вже портфель проектів, що дуже важливо. Ну і звісно, у нас з'являються по портфелю проектів. Велика кількість да, там інформації, портфель проєктів, які всі збираються в одну купу. У нас з'являється вже завантаженість ресурсів, да, на цьому рівні дуже серйозно починають працювати з завантаженістю ресурсів, тому що у компанії вистачає клепки на цьому рівні. Розуміти, що один проджект-менеджер не може потягнути будівництво п'ять великих ЖК, не впливаючи на ресурси. Ну, Вірніше, він може їх якось потягнути, і начебто він їх тягне, але ось на цьому рівні відбувається такий серйозний сув розуміння, що в добі всього 24 години. Поїхали далі. Ось, бачите, завантаженість ресурсів. Серйозно вона вивчається. Так, ця завантаженість ресурсів, хто наскільки перезавантажений. Уже з'являються. Такі серйозні звіти в Power BI. Чому вони не з'являються на більш ранніх етапах? Тому що Power BI він же витягує інформацію, або там інший ClickView, або інші програми, вони ж витягують інформацію з структурованих, уже оброблених, актуальних даних. І якщо їх у вас немає, то такий у вас і буде звіт в Power BI. Тому тут дуже важливо розуміти, що підключається вже така серйозна. Підключається вже така серйозна аналітика в пари BI, підключаються вже інструменти опису бізнес-процесів, і тут теж що дуже важливо, помилку, яку допускають дуже багато компаній. Вони запрошують когось стороннього, щоб їм описали бізнес процеси. Це дуже величезна помилка. Цей сторонні, які приходять, вони описують бізнес процеси, як вони їх бачать, як їх вчили. Дуже часто ці спеціалісти взагалі не розуміють суті бізнесу і, як правило, ці описані бізнес процеси Процеси не працюють. Описання бізнес-процесів це завжди колективна командна робота, яку першу скрипку в ній мають грати безпосередньо сама компанія і її працівники. Дуже важливо це розуміти. Отже, перехід від рівня 2 до рівня 3. Від рівня керованого до стандартизованого, це 6-12 місяців. Перехід на цей рівень може бути дуже тривалий, тому що вам потрібно стандартизувати і описати велику кількість проектів, зробити велику кількість інформаційних моделей. Це, цей етап, як правило, дуже дуже великий. Яка ще помилка є, і яка там на цьому етапі? А Компанія, наприклад, коли ми заходимо на консалтинг або просто показуємо якісь там класні звіти в Power BI, то компанія, і як правило, це компанії, які знаходяться на нульовому або на першому рівні зрілості, вони такі кажуть, хочу, можете мені оцю систему, от яка є от в цій компанії, яку ви мені показали, будь ласка, от давайте її нам. Насправді це натягування як він знає, удава на глобус, тому що насправді це еволюційний процес, да, його можна пришвидшувати. Суттєво можна пришвидшувати. Але отак одразу отримати, будучи на нульовому рівні зрілості, не пройшовши інші, одразу отримати все описане, стандартизоване, воно не запрацює. Дуже важливо це розуміти. І рівень 4 передбачуваний. Значить, рівень 4 передбачуваний. Чим він характеризується? Тут уже в центрі рівня передбачуваного на перше місце виходить людина, команда. Командна відповідальність за результати, прозорі процеси прийняття рішень, прозорі процеси бонусування, передбачувані результати. Ми вже відносимося до наших підрядників. Що ми дорівнюємо наші підрядники? Ми дорівнюємо наші постачальники. У нас є один такий клієнт, який офіс 365 У нього впроваджений, і в нього є величезна купа підрядників, і він сам. Розуміючи, що йому потрібно розвивати підрядників з усієї України, платить гроші, і ми проводимо відповідне навчання для підрядників з усієї України, які працюють з цим замовником, тому що у нього є глибоке розуміння того, що. Мені треба ростити моїх підрядників до мого рівня для того, щоб ми могли з ними ще довго, багато-багато років працювати. Це дуже важливо. Затверджені всі процеси. Єдиний інформаційний потік розроблена. Тут дуже важливо розуміти, стратегія компанії і проекти реалізуються відповідно до стратегії. У нас ми живемо в такому, знаєте, світі виживання дуже часто, що ми просто. Кожен проєкт підбираємо. Ми не аналізуємо, чи потрібно в нього йти, чи не потрібно. Яка у нас стратегія? Чи відповідає він нашій стратегії? Ми за нього хапаємося дуже часто, як за ту останню можливість там заробити. Тому на четвертому рівні такого вже немає. Є стратегія, є розуміння, що проєкти мають реалізуватися відповідно до неї. І якщо ми беремо якийсь проєкт в роботу, значить ми маємо змінити нашу стратегію. Це дуже важливо розуміти. Тобто, це стратегія це не священна корова, її можна змінювати. Поїхали далі: прозорість, відповідальність, підзвітність, справедливість, стійкість, гнучкість, довіра. Тобто, ми вже переходимо на рівень, коли ми оперуємо в своєму, скажімо, побуті да, проектному ось цими поняттями. І, звісно, Єди... тут уже з'являються і штучний інтелект, і інтернет речей, і купа, купа таких вже доволі складних it інструментів. Тут також і Міша, я тут прошу дуже сильно твоєї уваги, хочу тебе почути. Ми вже завершуємо вже, в принципі, мою да там частину. Значить, на рівні 4... я от, тут звер... чую тебе. Так, на рівні 4, Я просто хочу, щоб ти зараз з тобою з, з тобою твою думку дізнатись з цього питання. От зверніть увагу: у нас є шість е, таких ключових компетенцій. Project Менеджера майбутнього, це Project Management Institute провів таке дослідження. І от зверніть увагу на четвертому місці. Можете прочитати всі: на четвертому місці, дивіться, що знаходиться е, юридична і регуляторні знання. Тобто керівники проєктів майбутнього, на думку PMI, це не стосується тільки будівництва. Обов'язково повинні мати юридичні компетенції. І, взагалі, е, напевно, регулятори комплаєнс це і нормативне регулювання, тобто юридичні знання і знання з нормативного регулювання. Міша, як ти думаєш, чому це так? Ти здивований, що так високо нас оцінюють да, наші юридичні знання? Зверніть увагу, немає ніде технічних знань, юридичні є на четвертому місці. Висловися, будь ласка. Я тобі е, скажу так. Чи нормально у мене з трансляцією не знаю? Все Начи, круто, затримку, нормально, так, все добре. Ага. А, на мою особисту думку, ну я бачив багато керівників будівельних проєктів не тільки під час а, того, як а, проводив курси і навчав ваших студентів, наших з вами студентів, а й під час роботи в багатьох проєктах. Що ну керівник проєкту це людина, яка має володіти. Знаннями в дуже багатьох галузях, дуже багатьох галузях, і тому от мені дуже так знаєш, слушно ти мені сказала про вигорання, так да? це дійсно дуже складно, тому що людина, яка є універсалом, яка має володіти такою кількістю знань, і в тому числі в будівельному законодавстві або в construction law, да, в будівельному праві. Ну, ну це складно, але тут треба розуміти, що ці знання, а вони ж мають бути. Як тут правильно а, не такі глибокі. Да? Це людина, яка має розбиратися в певних процесах і процедурах на рівні базових загальних знань, і має як то сказати так, інтуїтивно, виходячи з свого досвіду, довіряти іншим членам команди, так, це якраз від червоного до бірюзового до зеленого, до жовтого. А тому, що коли є керівник проекту, який взагалі нічого не розуміє, але чітко вважає, що ті вимоги, і ті завдання, які він ставить, це святе, і вони мають бути виконані і питає про це кожен день у телеграм-чаті, ми розуміємо, що такий проект він далеко не піде. А на протилежність йому є керівник проекту, який нічого не знає про це, але він вчиться. Він питає, він вникає, він розбирається, і він іде з командою. І топ-левел це людина, яка розбирається в базових процедурах, може чітко поставити технічне завдання, яка не вимагає, а питає про реальні строки, про реальні ризики, про реальні наслідки, про реальні очікувані процедури. От і з такою людиною в проєкті це ж просто. Кайф розмовляти і тому, коли цей інститут проводив дослідження, певно, що він спілкувався з такими людьми і також кайфанув, як і наша команда, коли працює в проєкті з таким керівником проєкту, який розуміється на процедурах, тому для мене нічого дивного, я вважаю, що дійсно це потрібно, оскільки будівництво наразі це найбільш зарегульована галузь з усіх галузей, які існують в Україні, хоча б. По кількості державно-будівельних норм, ну як мінімум, це показник, да не кажучи вже про всі інші процедури, дозвільні процедури переповнені. На жаль, ми не в Європі, в Україні, і це дійсно зарегульована галузь. Не розуміючи цього, не розуміючи процесів, керувати будівельним проектом неможливо. Дякую, Міш. А я би, знаєш, що ще додала, мені видається, з приводу там глибини да, юридичних, ми ще про роль Project Manша поговоримо, але з, з приводу глибини юридичних знань. Для мене дуже я так для себе да, як юрист маркувала керівників проєктів. От коли керівник проекту, маючи якісь там певні юридичні базові знання, має. Скажімо так, інтуїцію відчуття, от ти абсолютно правильно сказав, своєчасно звернутись до спеціалістів, щоб не було запізно. Ми про це будемо говорити. Тобто, він має розуміти, коли йому. Треба допомога, тут дуже важливо, що я з цим не справлюся. Мені потрібно когось залучати, там, підсилюватися юристами, можливо, наймати сторонніх. Оце дуже-дуже важливо. І оці юридичні базові знання дуже часто допомагають йому прийняти це рішення і зробити благо для проекту. Тому абсолютно погоджуюсь. Дякую, дуже Міш. Отже, IT дуже важливо. Від єдиний інформаційний потік означає те, що дані в системі переміщаються абсолютно вільно. Дуже часто в проектах так буває, що у нас такий it заопарк ми там спілкуємося. Ми а, да, і тут ще Богдан тут нам в чат пише, що темп змін в законодавстві дуже великий. Дякуємо за, за доповнення. Це прям дуже дуже суттєво. Темп величезний. От і проджект менеджеру потрібно з цим розбиратися, розумієте? Хоча б на базовому рівні. Е, так от інформаційний потік по проекту він відбувається. Тобто, всі системи мають бути інтегровані одна в одну. ERP пов'язано з проджектом. Сіремка да? там пов'язана, вся виводиться пару BI. Комунікація має відбуватися не в вайберах, телеграмах, ватсапах. Дивіться, я не. Не хейчу ці канали, але ці канали не використовують серйозні компанії, які розвинуті в ІТ, Тому що ну, це для особистого спілкування, тут можна цю дискусію дуже довго говорити. Але, будь ласка, є інфє е... професійні корпоративні месенджери. Вся інформація має перетікати одна з і бути з'єднана. З'являються вже теж значно більш складні звіти в Power BI, ви потім їх подивитися, тобто вся інформація виводиться на дашборди, на телефон. Тобто, потік інформації він відбувається в режимі реального часу. Дуже важливо розуміти. Чи не на питання, а як у нас там в проекті? Ну я зараз їжу на будівельний майданчик, або я зараз туди. Людина має зайти, подивитися дашборд, і там актуальна інформація. Має бути зв'язка BIM та Microsoft Project. Зараз вже зв'язують BIM зі штучним інтелектом, і це космічні розриви. Тобто, це дуже круті системи, які зараз будуть штучний інтелект для нас відкриє. Тому м -м, слідкуємо да, за новинками. Отже, цей перехід на рівень 4 – це 1-2 роки. Тому що ми тут уже розуміємо, що мова йде у нас а, не тільки про Не тільки про те, щоб ми якось системи з'єднали, а ми маємо поставити людину команди довіри на передній план. На жаль, це не вибудовується ось так миттєво. Довіра і серешта вибудовується успішними проектами або успішною взаємодією в проекті. Розумієте, а для цього потрібно декілька проектів пережити, тому один-два роки, не менше. І наступний рівень це рівень дзен. Його Олексій так називає, значить, що значить рівень дзен? Це коли фундамент в усього в компанії культура. Я неодноразово, Ми в школі неодноразово повторювали, що задача пропієма. Це зміна культури в будівництві. Культура це таке всеохоплююче поняття. Тому як в галузі, так і в компанії це базис і основа управління знаннями на рівні дзен відбувається управління знаннями. У нас жахлива ситуація в будівництві з управлінням знанням. Ці граблі на кожному проєкті, кожен раз й ті самі в проєктах. Це ж просто фантастика, і ми знаєте, ми постійно здобуваємо досвід. Ми от кожен проєкт, ми все здобуваємо досвід. Збиваємо досить, але не стаємо розумнішими. На жаль, тому що ми не управляємо знаннями. Це окрема така велика тема впровадження портфельного управління. Ось дивіться, зібрати всі проекти в один портфель. Це не проектне управління. Це просто зібрати всі проекти і подивитися на них разом. Портфельне управління це коли ми вирішуємо, якому проекту бути, якому ні. Проектне портфельне управління це про відмову від проектів. Це сказати ні проектам, які не відповідають нам по цінностям. От хто зараз да, там, в Україні міркує такими категоріями? От я не буду працювати з цим замовником, ну, тому що він, ну, він просто мудак, да, він там мене не поважає як підрядника. Да. Або він вимагає ціну нижче за собі вартість. Ну, тобто, ось на цьому рівні от, це дуже-дуже актуальне. Ну і постійне вдосконалення. Тобто тут м процес. Безперервного вдосконалення проєктного управління все крутиться навколо наступного. Культура в центрі, люди, процеси, інструменти, стратегія. І це завжди. Рівень вдосконалення в компанії має відбуватися завжди. Отже. Вчора було рано, сьогодні немає коли, а завтра буде пізно. я дуже закликаю: ми вже наближаємось до кінця. Я зараз дам декілька порад. Я дуже дуже сильно закликаю після сьогоднішньої лекції, по-перше, подумати, помислити, усвідомити свій рівень проектної зрілості як керівника проекту, усвідомити рівень проектної зрілості вас, та вашої компанії, де ви працюєте як найманий працівник, де ви працює, де ви є власником або директором. Просто усвідомте це перший крок. До того, щоб почати змінюватися. І дуже важливе проєктне управління в компанії, яка живе за рахунок проєктів, це стратегічне питання. Стратегічне питання означає наступне: що якщо ви хочете впровадити проджект умовно, то це не значить, що ви маєте найняти людей, які знають проджект. Ви наймаєте трьох людей, які знають проєкт, але знають його по-різному. Хтось його знає дуже круто, хтось його знає на рівні Екселя. І всі, начебто, працюють в проджекті. Тобто, ви, як керівники, маєте розуміти, що управління проектами це стратегічне питання, і в нього має бути зацікавлені власники і керівництво компанії. І якщо ви найманий проект-менеджер, ви маєте доносити до них, що це не модне слово, це необхідність і це стратегічне питання. І друге, що дуже важливо, впровадження проектного управління в компанії це проект. Це і він має абсолютно проходити всі ті стадії, які проходить будь-який проект: ініціація, планування, реалізація і закриття проекту в якійсь його ітерації. Це дуже важливо розуміти. Отже, що робити да, для того, щоб підвищувати свій рівень компетенції, увійти в контекст управління проектами. Це дуже важливо. Контекст означає, що ви маєте для себе запланувати час для того, щоб... Я дуже рада присутні на наших вебінарах. Вони вже входять в контекст проєктного управління для того, щоб читати книжки. Ось рекомендовані книги. Всі наші студенти їх обов'язково читають. Хто не є нашим студентом, читайте їх, будь ласка, їх багато. Найкращі книги написані англійською мовою, тому вивчайте англійську мову. Також анонс. Оскільки я використовую тут модель зрілості в проєктному управлінні Олексія Пресницького, то він мене попросив, щоб я прорекламувала його книгу. Значить, книга вже завершена. Я є. Одним книга називається Як не ну, давайте так українським словом не просрати проект, а ви можете підставити те, що ви вважаєте за необхідне. Значить, ця книга буде запланована. Її презентація на 2000, осінь 2023 року. Я читаю зараз цю книжку, редагую, перебуваю в повному захваті. Тому, будь ласка, це така перша подібна книжка про проєктне управління в українських реаліях. Е, я дуже прошу Настю скинути в Чатік і Ютуба. Попереднє замовлення, можливо, цієї книжки, вона буде і в електронному і паперовому вигляді. А, ціна ще немає, тому що ми ще не провели переговори з видавництвом, Ми ще не розуміємо, як вона буде видаватися, але дуже рекомендую підписатися, тому що ми будемо багато проводити івентів, присвячених цій книжці. У вас є можливість отримати її з автографом автора. Всі, хто замовлять поперед замовлення. Отже, а, у нас були питання до мене з приводу того. Як відмежувати роль керівника проєктів від інших ролей, які є в проєктній команді? Я спеціально на цьому, оскільки дуже мало часу не акцентую свою увагу, тому що у нас на е, нашому YouTube-каналі школи є три дуже крутих вебінари: це адміністратор проєкту, ВІСІ, керівник проєкту, керівник проєкту вісі, керівник об'єкту. Керівник об'єкту це наші всі прораби, виконроби і тому подібне. І є дуже класний вебінар, такий загальний збірний. Хто такий керівник будівельних проєктів? І подивившись ці три вебінари, вони великі по тривалості. Ви ну, якби, зрозумієте да, нашу там, позицію без практи, підходи, там, можливо, якісь факапи є як повід по, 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 по об'єднанню не об'єднанню а по взаємодії координації цих ролей. Тому велкам, будь ласка, дивіться. Навчання da, ось три події. Ми зараз їх всі скинемо в чат вам, тому ви зможете за посиланням перейти. Навчання дуже важливо навчатися. Навчання має стати взагалі частиною нашого щоденного з вами життя. Ми маємо виділяти 10-15% нашого всього робочого часу на навчання це необхідність. Це вже не залежить від бажання. Я вас дуже хочу закликати. Обирайте, будь ласка, курси. Да, тут я, звісно, могла би сказати: вбирайте школу препієм, да, це так, але якщо ви будете вибирати якісь інші для себе курси, це також ок, головне навчатися. Але я дуже-дуже прошу вас: обирайте навчання, де є домашні завдання на ваших реальних проєктах і задачах. Це дуже важливо. Слухати про те, як кататись на велосипеді і не сісти жодного разу за велосипед це не навчання. Або вчитися плавати і плавати, і не залізти жодного разу в басейн. Не марнуйте час просто на лекції. Ми в проп'ємі користуємося, і всі наші випуск студенти-випускники знають конус засвоєння інформації. Я потім вам можу скинути на перше джерело джерело посилання. Також це дослідження науко, наукові. І ось дивіться, ми засвоїмо тільки 5% лекцій, читання, аудіо, відео, 20%, показ, демонстрація 30%. Групове обговорення 50, практика конкретної роботи. Оці домашні завдання, засвоєння 75%. Не марнуйте свій час, коли вас запрошують просто на навчання. Ви платите за кошти, де це кошти? Ви просто слухаєте і отримуєте задоволення. Це так не працює. Ну і звісно. Безпосереднє застосування знань, тому так важливо мати домашні завдання на ваших власних проектах, от і навчання інших. Це дуже 90% засвоюється інформація. Навчається вся команда. Дуже часто у нас в школі ми стикаємося з такою проблемою, що до нас власник компанії відправляє навчатися одну-дві людини. Знімає з себе відповідальність за проектне управління в компанії. Ну як же він же аж цілих двох людей навчив? Да, у нас і потім ці люди приходять і говорять: Давайте ми впровадимо Microsoft Project. А він каже: Та ні, я звик в Excel, це ще за нього треба платити. Давайте ми там впровадимо тето. Давайте ми впровадимо тето. І власник такої компанії е, думає: блін, якоюсь незрозумілою мовою говорять. Ну, все ж так було нормально, проекти реалізуються. І ці люди, які навчилися, да, вони. Таке часто у нас буває, я змушена це констатувати. Шукають просто інші компанії, іншого рівня зрілості, іншого рівня резюмі, застосування своїх знань. Знаєш, але не робиш до рівня не знаєш. Значить, також величезна проблема навчань, де є тільки лекції. У людини складається абсолютно хибне враження, що раз вона говорила про статут проекту або про ризики в проекті, і, начебто, послухала класну лекцію, але жодного разу не склала реєстр ризиків. що у цієї людини що вона вміє працювати з ризиками. У нас таких в школі також було дуже багато, які та ладно, я що з ризиками не вмію працювати, але коли ми починаємо працювати в домашці, і йому треба ці ризики от складати, то з'ясовується, що людина з ризиками працювати не вміє. Запам'ятайте, знаєш, не робиш, дорівнює не знаєш. Наступне діджиталізація проектів бізнесу. Я не хочу багато на це. Витрачати це часу, але це пов'язано напряму. світ стрімко діджиталізується. Тому якщо ви не діджиталізовані, взагалі кожна зараз компанія має стати IT-компанією. і будівельні компанії не виключенням. Зверніть увагу на це. І витрати на інформаційну систему управління проектами та навчання з управління проектами це інвестиція. Ніколи не розглядайте це як витрати. Тобто, ви, якщо будете це витрати, витрати ні, це інвестиція в ваш рівень зрілості. І ефективність, і звісно, хочу на цьому наголосити, що графік проекту і детальне планування є обов'язковими, і треба це робити в спеціальних програмах, тому що не Ну, у вас просто ілюзія у дуже багатьох, що, наприклад, в WorkSection я класна програма, дуже крута програма, дуже допомагає, Я сама в ній працювала як постановник задач. Там навіть є діаграми Ганта. Там, тобто, є якийсь певний такий рівень управління проектами. Але якщо ми з вами говоримо про будівництво, про складні проекти, де потрібно. Збирати аналітику, де потрібно управляти термінами і ресурсами, то це тільки спеціалізовані програми, і, і, і навчатись, і дуже важливо, що їм потрібно навчатися, і це все у мене. Я вам дуже дякую. Я прошу вибачення, що я перетримала час. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Можете якісь там плюсики поставити, що да, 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 Наташа було дуже дуже цікаво. От і ми тобі це пробачаємо, тому що. Лекція зроблена була, скажімо так, і в такому вигляді, прочитана перший раз, і я не засікала час. Я бачу знайомих людей, тобто дуже добре, щоб вам це було цікаво. Отже, висновки я свої сказала, підсумую, основний, що усвідомлення свого власного рівня, рівня вашої компанії і не зупиняйтеся, тому що. Рухайтеся до кращого, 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 кращого рівня, більш ефективного. І це прям буде дуже це. Дозволить вам, скажімо, в Україні скоро я переконана, в цьому буде дуже багато крутих і класних проєктів, і це дозволить вам. Прийняти, по перше, участь вашим компаніям в цих проектах, долучитися до цього не не як підрядники за найнижчу ціну, а як актори да, цього процесу, ті, які серйозно впливають. Тому, будь ласка, розвивайтеся, і я дуже ще розподіваюся, що ця лекція вам допомогла в цьому. Хоча би замислитися. Я всім дякую, а, між скажеш можливо, також пару слів від себе. Дякую, всім. мені було дуже Наташа, Цікаво послухати твою частину доповіді. Взагалі, для мене це дуже цікаво. Був такий досвід, навіть трошки новий, тому що я багато чого не знав і із задоволенням слухав. І було цікаво поспілкуватися по моїй професійній експертизі, розповісти наші кейси, лайфхаки, наші підходи. Я отримав задоволення і думаю, що треба робити надалі такі, можливо, навіть короткі розмовні. З якихось, можливо, вузьких питань, але цінних, тому що донести знання, довести досвід, довести практику людям це дуже важливо частина нашої загальної місії, культури у будівництві. Так, погоджуюся. Ну що, є ще бажаючі сказати щось, задати запитання. Ну, все тоді. Тоді ми кажемо до побачення і до нових зустрічей. Факап навіть точно треба буде провести між yeah, <світав> yeah. Да, До побачення, Bye -bye. Богдан. Дякуємо, що були такими активними. Єгора а ми побачили, да. Аси... да, Всім <паспечний> до побачення, друзі. <паспечний>